Поль Рікер, французький філософ, казав, що моє життя – це моя історія. І в цьому сенсі пам'ять – це один з механізмів, який може надавати цій історії сенс. Я вважаю, що будь-яка пам'ять має вести або до прощення, або до вдячності. Гратися в надію, вигадувати, що ти все забув. Ось, і що б ти робив, і ти собі в уяві думаєш, як саме ти би згадував своє життя. Якщо б ти побачив свою матір, наприклад, що б саме перше ти згадав? Це моя пам'ять, це було подекуди боляче, дуже боляче, але видаляти, переживати інакше, змінювати я не хотіла, бо це такий досвід, що конституює мене як особистість, якою я є зараз. Щось видалиш, щось у мені зміниться, ефект метелика, я вже така не буду. Країна, що не пам'ятає свого минулого, приречена прожити його знову. Пам'ять не передбачає обов'язково злість чи нездатність пробачити те зло, яке нам чинили. Пам'ять, вона як шана тієї жертви, яка відбулася раніше, і в значній мірі як наш шанс не допустити повторення цих самих жертв у майбутньому. Я вважаю, що людина може змінитись, і що пам'ять про минулі вчинки або події можна зцілити. Я не думаю, що варто все це просто видалити, зачистити, але зцілити свою пам'ять про те, це можливим є. Прощення – це і лікування пам'яті, якщо ми хочемо, щоб цей факт відбувся, так, про який ми часто говоримо, особливо з точки зору історичних подій, то ми маємо прощати. Мені здавалося, що нам не потрібно пам'ятати, нам потрібно знати. Нам не потрібно пам'ятати саме тому, що пам'ять може боліти, може нас спонукати до помсти, а не завжди до примирення. Я казала, давайте усунемо це емоційне тло, залишимо лише таке об'єктивне знання про те минуле. Виховання пам'яті, насправді, я думаю, передбачає, що ми співживемо з нашими мертвими, з нашими предками в якомусь такому спільному полі. Тобто ми не обмежуємо себе ось нашим життям, ось цим біологічним. Були до нас, будуть після нас. Ми повинні це все зібрати у великий такий майдан, у великий форум і говорити з ним. Тому етика пам'яті.